Це Збаразький замок. У ньому зібрались представники Всеукраїнської ради церков. З закритими дверима 35 учасників обговорювали релігійні питання. Очолив засідання головуючий Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій Яків Довблайх. Всеукраїнська рада церкви релігійних організацій була створена для того, щоб мали можливість обговорити питання, які важливі для релігійних організацій і та для держави, для уряду. І сьогодні ми говорили учасниць про те, про сімейне життя, то, що нам дуже цікаво, гендерну політику, будемо так і називати. Ми обговорили про питання і об'єднання сьогодні і церков автокефальний, і єдиний помісний, і православний церков Україна. Як воно було створено, і що нам здається, що оцей взаємодія між держава і релігійних організацій, тому що треба, щоб був відокремлена держава від релігії. На засіданні обговорили створення єдиної помісної церкви в Україні. Архієпископ Чернігівський і Ніжинський, секретар Священного Синоду Української Православної Церкви Євстратій Зоря, прокоментував подальші дії при створенні помісної церкви так. Відповідно до діючого законодавства, коли буде зареєстровано керівний центр, буде відповідним чином оформлено в державних органах статут, тоді буде можливість релігійним громадам, які належали до Київського патріархату, які належали до автокефальної православної церкви, вносити зміни до своїх статутів для того, щоб зареєструватися уже у складі єдиної церкви. Однак це не означає, що громади дотепер не належать до неї. Тобто за своїм вільним визначенням всі громади, які належали до Київського патріархату і автокефальної церкви, а також бажаючи з Московського патріархату, доєдналися до єдиної церкви. А з юридичної сторони вони, не припиняючи своєї діяльності як юридичні особи, пройдуть перереєстрацію і увійдуть вже під новою назвою. Представник Німецької євангелічно-лютеранської церкви України Святослав Фехтел розповів, що на засіданні розглядалися питання про полонених моряків у Керченській затоці. Всі рішення, які ми приймаємо, як казав сьогодні Ребе Яков, вони завжди в консенсусному плані, тобто одноголосно. І проблеми, які ми сьогодні піднімали, це, звичайно, нагальні проблеми, які стосуються усього нашого суспільства. В першу чергу це війна і допомога тим, хто потребує нашої допомоги в зв'язку з цією війною. Це полонені в Росії, це родичі загиблих, які захищали нашу країну, нашу Україну. Також питання про державно-конфесійні відносини. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.